15 років обіцянок. Наша стратегія – членство України в Альянсі. Курс до НАТО. Вступ до НАТО. Входження в НАТО. НАТО. Ми згодні, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Коли Україна буде готова до членства у НАТО, це вирішуватимуть 30 держав-членів НАТО. Чому НАТО не поспішає брати Україну в Альянс? Чого боїться? І чого вимагає взамін? З боку України було здійснено всі кроки. Між Москвою та Вашингтоном. Що говорили про Україну Байден та Путін? Ми домовилися йти дипломатичним шляхом. У нас обов'язково тільки одне – способствувати реалізації Мінських соглашень. Чи допоможе ця розмова зупинити війну на Донбасі? І чому за потепління американсько-російських відносин доведеться заплатити нам? Шоу «Мир чи війна». Говоримо про найголовніші події, які змінюють наші з вами життя. Юрій Бібік, Катерина Лисенко в студії. Починаємо. Україна в НАТО, місія не здійснена чи провалена. Чому Україну не беруть до Альянсу? Як зустріч Байдена та Путіна може сказатися на житті кожного з нас? Тема нашої сьогоднішньої програми – чемпіонат світу з України. Ми окреслили, значить, головні аспекти цієї теми. Будемо сьогодні говорити про взаємовідносини Україна-НАТО, про те, що пролунало в рамках візиту двох президентів до Швейцарії, як це відобразиться на наші з вами країні, правда? Звичайно, будемо говорити про «Північний потік-2» і загрози, які він несе Україні. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Марія Мезенцева, Олександр Качура, народні депутати «Слуга народу». Вітання. Ярослав Железняк, голова фракції «Голос», та Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа за життя». А також Борис Тизенгаузен, експерт з управління репутацією. Вітання. Юрій Корольчук, експерт з питань енергетики. Добрий вечір. Сергій Каплін, народний депутат України 7-8 скликань. Вітання вам. Олексій Гончаренко від Європейської солідарності в найближчі хвилини долучиться до нашого ефіру. Також до розмови нашої, до нашого ефіру долучиться Ігор Жовква. Це заступник керівника Офісу президента України. Безперечно, з нами наші гості. Вони, на жаль, фізично не присутні в цій студії в зв'язку з відповідними обставинами, які склалися в нашій країні. Але онлайн традиційно вони з нами. Добрий вечір вам. Дякую, що ви з нами сьогодні. Ми знаємо, що від вас сьогодні є багато запитань. І на всі ми ці ваші запитання чекаємо. Вони будуть до учасників нашого ефіру, тому, будь ласка, готуйте свої відповіді. Також, друзі, зверніть увагу, будь ласка, я звертаюся до учасників ефіру, на картини, які нині присутні в цій студії. Це наші українські молоді художники через свою призму теми, яку ми сьогодні будемо обговорювати, саме так бачать конкретну проблематику. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Саме такою є оцінка наших митців. Саміт НАТО – подія, на яку ми чекали останні кілька місяців, яку обговорювали, яку прогнозували, яка закінчилася, на жаль, для України, по суті, черговими обіцянками. План дії щодо членства в НАТО, який нам обіцяли ще 13 років тому, не дали. І, по суті, ми повторили зараз 2008 рік за результатами. Що це може означати для нас і чому так сталося? Напевно, питання до представників влади. Перший – Олександр Качура. Я думаю, що насправді... Ви вважаєте це перемогою, цей саміт, чи поразкою? Я думаю, що це в будь-якому випадку перемога, тому що про Україну за багато років згадали, знову в контексті того, що Україна буде в НАТО. І це дуже важливо, насправді. Про це сказали всі міжнародні експерти. А з приводу ситуації, яка у нас в країні, я думаю, що підтримка українських громадян очевидна з приводу того, що дійсно це єдиний для нас зараз варіант розвитку подій, тому що якщо... якісь безпекові блоки всі тут виділити, НАТО – це єдиний варіант для країни, для того, щоб ми відчували себе в безпеці. Тому що з 90-х років, насправді, ми відмовилися від ядерної зброї. Ми були в позаблоковому статусі, але сталася агресія Російської Федерації щодо наших територій. Я думаю, що це правильний шлях. Ми повинні до цього рухатися, ми повинні все робити як держава і всі політики, і всіх політичних партій, щоб ми цього досягли.
Ну, окей, але бачите, у президента точка зору наступна. Він каже про те, що ми виконали все те, що від нас вимагають. І про це, до речі, в офісі президента підтвердили. Ми свій план виконали. Є домашні завдання, на цьому наголосив президент Сполучених Штатів Америки. Вони стосуються там і відповідних реформ, наприклад. Так, пані Марія? І президент України звертає увагу на те, що ми то рухаємось до НАТО, у нас це зафіксовано, у нас є відповідний свій шлях. І українці це підтримують, як свідчить соціологія, про це ми трішки згодом поговоримо. Але від вас, шановні колеги, каже президент, немає чітких дат, дедлайнів, коли це може відбутись. Тому що з 2008 року ми говоримо про ПДЧ, нам підтвердили, що ми будемо в НАТО, а коли ми отримаємо ПДЧ, коли ми будемо в НАТО, не зрозуміло. Чому? Можемо продовжити. Я вітаю, шановне панство. Думаю, що наша дискусія буде дуже кваліфікованою, але треба говорити мовою, яка зрозуміла українцям. Адже Конституція, головний закон, за яким ми живемо, сповідує те, що ми маємо євроатлантичні аспірації. Ми побачили зараз одного з лідерів держав, які є членом НАТО, Туреччини. Його попередник, пан Ататюрк, колись сказав: «Мир вдома, мир в усьому світі». Ми говоримо про політично-військовий союз, в якому зараз 30 потужних, демократичних, військово-потужних держав. Коли, пан Юрій, ви сказали про виконання наших зобов'язань, хочу довести до телеглядачів, що Україна має на кожен рік встановлений окремий національний план. І, до речі, хочу зазначити маленьку цікавинку. Ми мали пряму мову пана президента США, пана Байдена, де він сказав, що нам треба довиконати основне і дуже важливе домашнє завдання. Це антикорупційні реформи, продовження їх і боротьба. Але хочу зазначити, якщо ми подивимося документи, засадничі статті Північноатлантичного альянсу, жодним чином нічого не йдеться як щодо до критерію антикорупційного. Абсолютно. Жодним чином не говорю як політикиня, що ми не повинні слідувати цьому шляху, але повертаючись до початку, і пані Катерина це також зазначила, вперше в історії ми бачимо в фінальному комуніке в статті 69 чітку позицію щодо двох держав – Грузії і Україні, цитата з якої взята дійсно з Бухарецького саміту 2008 року. І тут запитання, якщо би це було виконано ще тоді, в 2008-му, чи була б війна в Грузії, чи почалася б війна в Україні? Я сумніваюся. Ну, це риторичне запитання. Давайте ще пана Ігора Жовку зараз долучимо до нашого ефіру. Нам підказують режисери, що він з нами, так? Ігор Жовку, ви з нами, це заступник керівника Офісу президента України. Вітання вам, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ігоре, ми так розуміємо, що ви відповідаєте в тому числі за питання НАТО в нашій країні. Скажіть, будь ласка, які конкретно вимоги нам потрібно виконати для того, аби отримати ось ту саму передумову ПДЧ, план дій щодо членства, а згодом вже, відповідно, фактично інтеграцію до Північно-Атлантичного альянсу? Конкретно, 1, 2, 3, які це вимоги? Дивіться, по-перше, треба робити різницю між фактом членства і планом дій щодо членства, як програму, яка веде конкретну країну до членства в НАТО. Програма дій щодо членства чи план дій щодо членства дійсно складається з річних національних програм, які насправді Україна на сьогодні виконує. Ми вже не один рік і навіть не декілька років щорічно затверджуємо річні національні програми Україна-НАТО, які затверджуються і Україною, і розробляються також спільно з НАТО. І, власне, в цих програмах, річних національних програмах, визначені ті реформи, які Україна має здійснити для того, щоб отримати спочатку план дій щодо членства, як необхідну передумову зараз, на даному етапі членства. Бо, наприклад, до 99-го року такої вимоги не було, ПДЧ не було. І наші сусіди, такі як Польща, наприклад, входили в НАТО без ПДЧ. Можливо, така вимога і пізніше зміниться, і ПДЧ не буде. Але на даний момент від 99-го року всі країни, які хочуть стати членами НАТО, проходять через ПДЧ. Тому ми фактично вже працюємо по формату ПДЧ, виконуючи річні національні програми, реформуючи сектор безпеки, реформуючи сектор Збройних сил. Це основні, до речі, вимоги, які ставить НАТО щодо майбутнього члена. Ці сектори, військовий і сектор безпеки, мають бути взаємосумісні з державами, членами НАТО, з відповідними структурами цих держав. Interoperable, те, що називається на мові НАТО. Тому ми постійно над цим працюємо і, безумовно, будемо працювати. Я, до речі, хочу, тут сьогодні вже говорилося про рішення саміту НАТО щодо України. Чомусь мало хто звертає увагу на що в цьому пункті, який стосується України, сказано, наприклад, що Україна і НАТО будуть і далі розширювати свій потенціал взаємодії у військовій сфері, зокрема, згадано українсько-польсько-литовський батальйон.
Це той батальйон, який працює вже не один рік, працює з двома державами-членами НАТО і з Україною, яка поки що не є державою-членом НАТО. І те, що в рішенні НАТО згадано, це як приклад. Capacity building, те, що називається на мові НАТО, розширення потенціалів взаємодії України-НАТО, це також видатне досягнення. Тому ми працюємо вже щодо реформ і, безумовно, будемо продовжувати далі працювати. Так, дивіться, ви просто говорите, вибач, будь ласка, в незавершеній формі. Ми працюємо щодо реформ. Вже тривалий час ми працюємо щодо реформ, а вже зараз і президент, і в офісі президента кажуть про те, що ми фактично все виконали. Проблема в кому? В нас, тому що ми працюємо і ми ще щось не виконали, чи проблема в Північно-Атлантичному альянсі, тому що вони не бачать прогресу, вони не хочуть його бачити, я не знаю. Коли ми чуємо про те, що реформи завершені, ось, будь ласка, ну, пан Кулеба той самий, він казав про те, що хлопці, у нас до вас просте запитання. Ми працюємо, але минуло дуже багато часу, а ви не даєте нам ПДЧ. То хто в цьому винен? Україна чи НАТО зі своїми вимогами? НАТО – це альянс політико-військовий, який складається з 30 держав. Безумовно, для прийняття відповідних рішень, а таким рішенням є і рішення щодо ПДЧ для України, і про майбутнє членство потрібен консенсус. Це те, що говорять нам наші партнери, які нас підтримують, частина партнерів нас підтримує, кажуть, так, ми вас підтримуємо, але, на жаль, на сьогодні в НАТО немає консенсусу. Є ті країни, які на сьогодні ще не готові сказати так відповідним рішенням. Тому це так, проблема НАТО. Що стосується України, очевидно, ми б хотіли, і про це говорив президент також, до речі, ви тут на початку запитували, чи зрада, чи перемога. Давайте відходити від цих категорій, зрада, перемога. Це нормальне робоче рішення саміту НАТО. Це те рішення, яке ми отримали за даних умов часу. Чи хотіли ми більшого? Так, ми хотіли більшого. Так, ми хотіли конкретних часових рамок щодо ПДЧ. Чи означає це, що питання ПДЧ знято на найближчі роки для України? Ні, не означає. Тому що в наступному році буде наступний саміт НАТО, який, за нашу інформацію, вже відбудеться з державами-партнерами НАТО, тобто за участі, зокрема, України також. Ми будемо готуватись до цього саміту. Тому давайте не жити якимись дедлайнами. Життя після 14 червня у сфері євроатлантичної інтеграції для України не закінчилось. Так само, як воно не закінчилось для наших партнерів. Ми будемо продовжувати працювати з кожним з партнерів, з кожним з членів НАТО. Ми буквально з кожною країною-членом НАТО перед самітом говорили на усіх рівнях, на рівні Офісу Президента, на рівні нашого міністерства, посли працювали і так далі. І будемо продовжувати цю роботу. Під час наших візитів, будемо говорити про це під час візиту Президента України до Штатів, будемо говорити під час наших телефонних розмов іншими державами-членами. Тому робота триває. Безумовно, завжди хочеться більшого, і ми будемо над цим працювати. Пане Ігорю, Байден чітко сказав, що шлях до НАТО через реформи долаєте корупцію. Ми раді бачити вас в альянсі. На Банковій взагалі чують слово корупція, і що ви під цим розумієте? От долаєте, це що робіть? Це змінюєте суди, чи це змінюєте правоохоронну систему, це запроваджуєте, будуєте нові органи, чи що? Яким чином ви маєте долати корупцію, і хто буде арбітром? Хто скаже, що в нас вже вона подолана? У нас є низка законів, які відповідним чином це треба прийняти, які стосуються і судової реформи. Ви знаєте, що ці закони зараз знаходяться в парламенті, в першому читанні вони були проголосовані. У нас є відповідне реформування нашої антикорупційної сфери, адже ви знаєте, що у нас достатньо антикорупційних органів створено, але, на жаль, не всі з них ефективно працюють. Тому це також відповідним чином на законодавчому рівні має бути відрегульовано. От і все. Тому дуже просто. Прогрес іде кожного дня. Ми всі ті закони, які подає чи президент, чи народні депутати до Верховної Ради, які стосуються цих сфер, вони отримують належну оцінку з боку наших партнерів. Група послів групи семи, яка, як ви знаєте, визначена як група з питань підтримки реформ в Україні, регулярно спілкуються і з президентом України, і з керівництвом Офісу Президента, і з Міністерством закордонних справ, відповідним чином оцінюючи ту законопроектну роботу, яка робиться в цьому плані. Олексій Гончаренко, речі, народний депутат, має питання до вас через студію, так? Так, пане Ігорю, вітаю вечір, вас. В мене наступне запитання. У нас 2019 року нема повноцінного посла при НАТО. Я думаю, що це, враховуючи наш євроатлантичний курс, виглядає трохи дивно. І коли ми нарешті вирішимо це питання? Олексій, дякую за запитання, слушне запитання. Ви знаєте, що процедура призначення посла вимагає певних процедур, як всередині країни, яка надсилає цього посла, так і всередині в даному відповідному випадку інституції НАТО. На сьогоднішній момент така кандидатура визначена і погоджена президентом України, і зараз ця кандидатура проходить відповідні процедури
ну, вони називаються кліренс, в штаб-квартирі НАТО і серед членів Альянсу. Як тільки ця процедура буде погодитися, десь приблизно те, що називається агреман у випадку надсилання посла до певної країни. Тому як тільки ця процедура завершена буде і ця кандидатура не викликатиме запитань держав-членів НАТО і в штаб-квартири, безумовно, глава місії України при НАТО, так це правильно називається, буде призначений. Пане Ігорю, дякую, що знайшли час, що включилися. Мусимо повертатися так до дискусії в студії. І Ярослав Железняк, можливо, у вас є погляд, як в опозиції, на ті процеси, що Україна зараз робить не так, чому ми не отримуємо ні ПДЧ, чому у нас немає перспективи поки ніякої. Давайте з позитиву. Це дуже добре, що ми почули і побачили це в заяві щодо ПДЧ. Ну, справді, у Сполучених Штатах один із найкращих їх періодів, коли вони будували ракету для того, щоб відправити людину на місяць. В Україні була колись мета – це отримати асоціацію з ЄС. Потім безвіз. Зараз дуже добре, що у нас з'явилась нова мета. І НАТО, ну, це ж не тільки про безпеку, хоча в першу чергу. Люди слухають про НАТО, і хтось розуміє, що це кращий одяг для наших військових. Хтось про те, що наші військові будуть просто краще харчуватися, отримувати гроші. Да, подивіться просто на 30 країн, які в НАТО. Ну, у них всі середня заробітна плата, абсолютно, ВВП, воно краще. Ну, саме тому в НАТО вступити важко, тому що треба досягти якогось критерію. І це, ще раз говорю, навіть як опозиція, це дуже добре, що у нас з'явилась мета. Я сподіваюся, вона буде об'єднувати. Тепер, взагалі-то в Конституції у нас тепер, вже так, 2 роки. Так, саме та. Але зараз, ну, вона, скажімо, стала більш ну, доступною, щось таке. Але тим не менш нам треба працювати для того, щоб нас це взяли. Чому для нас, як Україна, це важко? Тому що поруч Росії, яка воює з Україною, намагається захопити ще більше нашої території. І кожна з 30 країн розуміє, що для них це буде важко, в тому числі і політично. А що, яка цінність Альянсу в такому разі, якщо вони розуміють, що Росія може якось відреагувати? І тепер найостанніше. Ну, дивіться, от це ж як в людських відносинах. Якщо ви запрошуєте людину до себе в гості, ви хочете, ну, напевно, мати якусь добру вечерю, бесіду, точно не хочете, щоб у нас вона крала віделки, ложки, не знаю, матюкала потім по виходу сусідів. Це ж саме стосується того, що не тільки дивиться на військові стандарти, а дивиться і на рівень економіки, рівень безпеки, я маю на увазі поліцію, і, пробачте, рівень, в тому числі, боротьби з корупцією. Зараз у України через те, що багато країн, наприклад, Німеччина, ми бачимо по Північному потоку 2, наприклад, Франція, мають, ну, скажімо, різне відношення до країни-агресора Російської Федерації, нам треба переконувати своїми діями. Показувати не просто, що ми виконуємо стандарти, робимо процес. Показувати результат, щоб жодного аргумента у будь-якої країни не було, чому відмовити Україні. В такому разі, якщо у них є економічні інтереси з Російською Федерацією, пане Ярославе, тоді чи будуть вони, чи вони скажуть в останній момент окей Україні щодо ПДЧ або щодо вступу в НАТО? Ми тут часто те ж саме чули такі ж аргументи, що стосуються безвізу. Але безвіз був. І те ж саме було до асоціації з Європейським Союзом. Тому тут це треба переконати, коли ми говоримо, що ми робимо реформи, ну от давайте чесно, от всі, ну, відверто, чи віримо ми, що наша СБУ відповідає, ну, Служба безпеки України, європейським стандартам? Албанське СБУ, а Північно-Македонське СБУ, наприклад? Це різні ситуації. Ну, слухайте, у них немає... Так, ми говоримо про політику чи про реформу конкретного сектору? Ми говоримо про конкретну ситуацію, ну, так, України. Не ефемерну, не про Албанію, не про Македонію, ну, так, а про Україну. І коли ми говоримо про реформу СБУ, давайте чесно. Ну, поки у нас СБУ кришує експорт горіхів, ну, якось воно не по стандартам НАТО. Коли ми дивимося, як харчуються наші військові, це не тут треба. І саме для цього треба приймати горіхи, закони. Вони отримали, коли ми горіхи, бачимо, давайте, що у нас є оборонні закупівлі, які мають бути в січні, а вони відбуваються в квітні, то це теж не відповідає стандартам НАТО. Тому нам, як Україні, не... Ми не можемо просто робити процес і говорити всім, ну ми ж все робимо, чому ви нас не приймаєте? Ми повинні вибити жоден аргумент, кожне слово, окей, щоб було на підтримку України. І тоді я впевнений, що ми отримаємо і швидко ПДЧ, і потім, сподіваюся, станемо повноцінними членами НАТО. Дякуємо. Зараз, пане Юрію, президент заговорив мовою такої ультиматуму. Ви нам або давайте, або не давайте, або скажіть нам чіткі дати. Чому зараз змінилася так різко, на вашу думку, риторика президента? І чому зараз таке явно виражене прагнення вступу до Альянсу і прям, ну, недипломатичні вимоги, я б сказала? Ну, на мій погляд, знаєте, коли
починає будь-хто говорити ультиматумами, або ж проявляти таку більш агресивну, таку мілітаристську, да, навіть риторику, це скоріше говорить про слабкість і відсутність дієвих аргументів. Або ж намагання приховати провал того чи іншого напрямку під от такими жорсткими вимогами або сьогодні, або ніколи, скажіть так або ні. Це, зокрема, і намагання відвести увагу від реально за 2 роки проваленого мирного плану реалізації досягнення миру і завершення війни в країні. Бо мені здається, що якщо бути реалістом, то і саміт НАТО, і ті зустрічі, які відбувалися протягом останнього тижня, вони показали, що поки що НАТО для України безперспективне. І це якась така дуже довга історія, і що сьогодні ні країни НАТО, ні ключові країни НАТО, як Сполучені Штати, не готові йти на те, аби надавати от конкретне рішення, яке би означило хоча б перспективу вступу в НАТО, це ПДЧ. Це ще ж не членство НАТО, це план дій до членства. Навіть цього чітко не сказано в термінах, коли це буде. Далі, треба розуміти, що НАТО, да, це безпекове, але це політично. Тому НАТО – це ще і стандарти соціальні, економічні, політичні, це права людини, це верховенство права, це теж ті речі, без яких бути членом НАТО, ну, в принципі, в Туреччині, неможливо. Наприклад, з правами людей все окей. По-третє, да, треба теж розуміти, що на нашій території фактично є конфлікт, іде війна, і от в якийсь момент заяви про те, що вступ в НАТО закінчить війну, ну, знаєте, мені так от в якийсь момент здається, що, ну, от нас завтра приймають в НАТО, це означає, що у нас забирають остаточно Крим і остаточно забирають територію, яку ми зараз не контролюємо, Донбасу. Тому, чому, знаєте, це треба, я скажу, чому це тому треба для себе розуміти, що для нас важливіше. Відновлення цілісності, завершення війни чи от гра в НАТО. Тому що, да, і тут треба розуміти там позицію нашого сьогоднішнього опонента – Путін. Путін чітко говорить, що Україна в НАТО для Росії – це небезпека. Це виклик їхній національній безпеці. Очевидно, вони будуть все робити, аби цю ситуацію блокувати. Тому тут треба розуміти, наш інтерес сьогодні – мати політику, яка відповідала би завершенню війни і інтересам кожного українця. І більше того, треба не боятися запитувати у людей. І внесення змін до Конституції теж мало би бути через референдум, є, на мій погляд. Пане Юрію, і ще один момент. От, остання теза. Давайте, 10 секунд реклами далі, будь ласка. Те, що думають українці, і вашу тезу ми продовжимо після короткої реклами, бо зараз мусимо сходити і повертаємося, будемо обговорювати далі. Чи війна? Ми продовжуємо обговорювати тему, сьогоднішня тема НАТО, чому Україну не приймають і не кличуть до Альянсу, що має зробити Україна на шляху до реформ. І ми, власне, зупинилися на тому, пане Юрію заговорив про те, як, власне, українці ставляться до того, до вступу в НАТО, хочуть вони чи не хочуть, у нас є свіжі дані. Трохи менше половини українців підтримують вступ України в Альянс, натомість 28% вважають, що НАТО нам не потрібне. І традиційно більшість симпатиків Альянсу живуть на заході та в центрі країни, а схід та південь проти вступу НАТО. І головна думка, так, на якій ми перервалися, це те, як може Росія відреагувати на наш вступ. І давайте припустимо, що нам би на цьому саміті все ж таки дали ПДЧ як крок до вступу в НАТО.
що би, які би дії могли бути зі сторони Федерації, що б могло бути на сході нашої країни? От, ще дві коротких тези. Перша. От, і моє звернення навіть до колег-агітаторів за НАТО. От в той момент, коли президент, коли всі посадовці розказують, що давайте НАТО негайно, в цей момент один із очільників партії влади, фактично людина головна в парламенті за гуманітарну інформаційну політику, виступає з дикунськими заявами, які просто нівелюють всі цінності і стандарти, де йде заяви там до розстрілів, до насильства, до зневаги до демократії, де пряма звучить фраза «На жаль, ми демократична держава». І я чомусь від жодного, ні від президента, ні від партії влади «Слуг народу» не чув засудження цієї заяви, я не чув ініціатив стосовно припинення його повноважень як голови профільного комітету. І, на жаль, от такі речі в нас віддаляють не те, що від НАТО, нас віддаляють взагалі від розуміння цивілізованої країни як такої. І ще одне, стосовно от Росія і США. От остання новина, от зараз тільки що, так, я що? Зміг прочитати. Військову допомогу Білий Дім призупинив військову допомогу Україні після зустрічі Байдена і Путіна. Тобто, я думаю, що це таке, знаєте, конкретна, дуже конкретна відповідь стосовно того, як Сполучені Штати, а відповідно і країни НАТО, більшість, я думаю, думаючи, бачать перспективу України в НАТО. Те, на що ви посилаєте, це інформація, яка з'явилася. Сайт «Політико», якщо я не помиляюсь. Справді, 100 мільйонів, в тому числі і військовий пакет, в тому числі і літальна зброя. Маленький нюанс. Ця інформація, ті факти, які говоряться, вони були до зустрічі. Я, наскільки розумію, це питання, коли російські війська були дуже близько до українських кордонів, після чого були відведені. І тут якраз відповідь на те запитання про НАТО, що я б не хотів жодного разу більше не чути таких новин. Хотів би вірити в те, що якщо Україні потрібна допомога, вона прийде. І тут був, якщо можна повернути соціологію, просто так, дуже показово. Просимо соціологію. Шановні панове режисери, поверніть, будь ласка, соціологію, так. Зараз з'явиться. Зверніть увагу, скільки наших громадян, а це вже 2014 рік, скільки були проти НАТО і скільки було за. Переважна частина проти. І дивіться, який різкий рух був у 2015 році. Більшість вже українців було за НАТО. Знаєте чому? Тому що почалась російська агресія. Ну, ми не знаємо, наші, це ж без Криму і без Росії, і наші мудрі громадяни зрозуміли, що, на жаль, ми не така велика країна, як країна-агресор. І єдина наша можливість – це мати колективну безпеку. І саме тому... дослідження, можна? Одне питання уточнююче. Я закінчу. Да. Коли ми говоримо про те, що у нас НАТО – це там... Чи нам доведеться, не хочу уявляти, від чогось від своїх територій відмовлятися чи ні. Ні, це один із найефективніших шляхів повернути до нас наші території під контроль України, які є українськими територіями. Ярослав, не країна-агресія, українці. А найбільшим агітатором за НАТО є Володимир Путін. Ви сказали, ви звертаєтесь до агітаторів. Можна, Ярославу, поставлю запитання? Нема більшого агітатора за НАТО в Україні, ніж Володимир Путін. Уточнення. От ви ж вважаєте, як і я, що Крим – це Україна. Так. Що Донецьк, Луганськ і інші населені пункти за лінією розмежування – це теж Україна. От в цьому опитуванні врахована думка цих людей? Юрій, чи є у них можливість сьогодні проголосувати на референдумі за НАТО? Путін забрав них цю можливість. Так, щоб їхня Путін позиція кожного можливість. Громадянина України Путін була забрав, врахована під час Юрій, рішення Путін держави. Забрав них можливість. Юрій, висловити свою думку. Що на соціологічних опитуваннях? Що на референдумі? А я вам відповідаю. Я знаю, що ви робили 5 років, фактично знищуючи будь-яку перспективу України. Завжди сповідую культуру парламентаризму, тримаю руку вже не перше сьогодні. Дякуємо вам за те, що ви відповім Юрію. Перепрошуємо, так. Почали ми з питання парламентського, культури парламентаризму. Хочу засвідчити той факт, що дійсно були висловлені багатьма колегами засудження даного факту. Сам пан Патараєв, як очільник комітету, одразу після інциденту, до речі, я впевнена, колега, ви не підтримуєте ті прояви насильства, які відбувалися на трибуні
3 хвилини блокування. Звісно, це не є прикладом світової політики і адекватного рівня культури. Це по-перше. Ні, заява тобто ми... фракції, партії. Ви давайте висловлювання буде. Це не тема програми. Ми повернемось до НАТО. Ми зараз бачимо... У нас глядачі навіть бачимо... Заява партії чи фракції є? Ми зараз бачимо дані соціологічної групи «Рейтинг». Вони були здійснені в березні місяці поточного року. Зараз у нас вже станом на сьогодні, на червень місяць, вже трошки посунувся цей зелений коридор до цифри 53%. А я пропоную колегам повернутися і зробити історичну ретроспективу. 1954 рік. Вгадайте, яка країна подала заявку на членство в НАТО? Це була модернова Російська Федерація. І їй відмовили. Тому що тоді колективна спільнота, потужна, яка була створена для того, щоб просувати мир на субконтиненті Європи, долучивши американських партнерів, а не тільки, відмовила, тому що подумала, що це може бути спекуляцією. Додам, сьогоднішнє рішення РНБО, яке закінчилося нещодавно за прекрасною традицією в п'ятницю, було прийнято рішення стосовно нових механізмів, стандартизації, уніфікації управління. Ви багато показували телеглядачам вашим вертольотів, військових зброї. Навіщо це? Тому що ця зброя повинна бути взаємосумісною. А давайте запитаємо, що ж Україна може дати НАТО? Не тільки, що НАТО може дати українцям. А Україна може дати НАТО вже сьогодні найбільш треновану і практично воюючу 8-й рік армію на європейському субконтиненті. Жодна армія з 30 країн не має такої підготованих хлопців і дівчат. А що ж там тоді ще треба реформувати, скажіть, будь ласка? Зауважу, ми повертаємо до національної стратегії. Мій колега зазначив про права людини. Дуже вам дякую, тому що це не тільки мілітаристська політика. В центрі статуту НАТО стоять центристська політика про людину, про її права. Тому ми з вами говоримо також і про економіку, і про політику. Останнім зазначу, що хочу висловити свою величезну подяку першочергово парламентарям, які нещодавно відвідали Туреччину, це делегати Пар'є, і говорили з міністром закордонних справ, щоб це комуніке історичне було правильно прописано для нас, тому що за нашу внутрішню інформацію там абсолютно сказав, інші слова вигризали. І хочу подякувати всім фракціям, які приймали активну участь на парламентському вимірі НАТО і здобули разом з нами статус партнера розширених можливостей. Дійсно, НАТО, не погоджуся, колего, у вас заберуть одразу Крим і частину територій Сходу. Навпаки, ми зможемо відвоювати. Але знову історична ретроспектива. Тоді не йшлося про те, що НАТО посунеться дуже далеко на Схід. І ми говоримо про дві найпотужніші ядерні держави. Я особисто дуже розчарована рішенням української влади 90-х років про те, що ми, як кажуть наші іноземні партнери, gave up on this weapon. Зрозуміло, дякую. Ми це віддали. Пане Борисе, от у мене одне просте запитання. Я хочу зрозуміти, як так може бути, коли нам кажуть про те, що потрібно реформувати. У нас є програма, яка виконується щороку, як нам сказали, пан Жовко це підтвердив. Але ж, ну, давайте поглянемо трішки далі. Не будемо звертати увагу лише на Україну. Службу безпеку треба реформувати, викорінити потрібно корупцію, реформувати там систему оборони і так далі, тому подібне. І є 30 країн НАТО, наприклад, там Албанія, наприклад, там Північна Македонія, наприклад, там Туреччина, про права людини тут, до речі, згадували. Все окей в Туреччині з правами людини, не звертають на це уваги. В Північній Македонії все окей з корупцією. В індексі сприйняття корупції вона практично на такому місці, як і Україна. На 111-му. Да, пані Мезенцева сказала, хто може похизуватися серед тих країн НАТО такою армією, як у нас? Ну, Сполучені Штати Америки, безсумнівно, там ще є інші країни. Але у нас практика фактично. То, ну, наскільки це справедливо? Наприклад, брати Північну Македонію, брати Чорногорію, я проти цих країн нічого не маю. Але, ну, де справедливість тут? А на самом деле о справедливости речи не идет. То есть, несмотря на то, что НАТО это военно-политический альянс, решение по принятию Украины чисто политическое. Я напомню, есть страны, которые вообще без всяких ПДЧ, ну, по процедуре ad-hoc, да, по быстрой процедуре принимались в НАТО. Все. Никакие ПДЧ, ни на какую коррупцию не обращали внимания. Шестое расширение НАТО. Албания, Черногория. В Албании что, коррупцию побороли, что ли? Она, по-моему, даже ниже нас находится в этом индексе. Поэтому решение о принятии Украины чисто политическое. Это раз. Второй момент. Чем больше расширяется НАТО, тем сложнее туда попасть. Потому что два основных условия принятия в НАТО – это страна должна находиться в Европе. И второе – все члены страны НАТО должны проголосовать. Греция –
долгое время блокировала принятие Северной Македонии, просто потому что она называла, ну, спорное название было, Македония. Да. Поменяли название, все, условия сняли, приняли. Поэтому вот эти все истории там ПДЧ, хотя мы можем, в принципе, вот Турция это наш вариант. Турция упорно выполняла все пункты, которые были прописаны. Еще и не будучи членом НАТО, они меняли свою страну в лучшую сторону. Прекрасно. Дальше. Не могу не отметить историю, когда Байден впервые за всю историю американских президентов сказал, что да, Украину можно будет принять НАТО, если они поборят у себя там коррупцию. Прекрасное заявление, нужно отметить. Он не сказал, что главным условием является прекращение войны или возвращение аннексированной территории и так далее. Но вот то, с чего мы начали, критерии, что такое побороть коррупцию? У нас все антикоррупционные органы есть. Это что там, какое-то конкретное количество олигархов посадить? В принципе, сигналы нам шлют. То есть я, например, связываю санкции американского правительства против определенных наших условных олигархов с тем, что нам индикатируют, показывают, вот, посмотрите сюда, вот этот человек может быть и так далее. Ну, там за другое, но все равно. Поэтому, если бы нам сказали, вот, пожалуйста, есть индикаторы, есть маркеры, есть процент выполнения борьбы с коррупцией, мы бы сказали, окей, мы закатали рукава и начали это делать. Дякую. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи щира Америка, чи щирий Байден, коли каже, що це питання лише корупції, це питання не політичне, що війна на сході країни не впливає на це рішення, лише робіть реформи, і тоді ми вас приймемо. А знаєте, як це перевірити? Насправді дуже легко. Тому що є співробітництво США і формати цього співробітництва, яких не потрібна згода всіх інших країн-членів НАТО. Це безпекова угода пряма США або статус основного союзника США поза НАТО. Да. І сьогодні Україні, тому що очевидно, це не США блокують нас. Там є країни, Угорщина, не дуже зрозуміла позиція Франції, Німеччини, в них великі інтереси з Росією, товарообіг і багато інших питань. Але це легко перевірити. Давайте це зробимо. Я кажу, що нам потрібно зараз не очікувати роки. Та наш шлях до НАТО, про це нема мови, це в нашій конституції, але це займе час. За цей час ми маємо отримати статус союзника США або прямою безпековою угодою, або через статус основного союзника США. Це має бути зроблено і це може вирішити США власне, без інших країн, нікого нічого не питаючи. І це абсолютно в їхніх можливостях. Я ініціював відповідний проєкт звернення Верховної Ради України до Конгресу. До речі, хочу подякувати всім депутатам, присутнім тут, крім, звичайно, представників ОПЗЖ, які всі підписали фракції відповідне звернення. І це наш правильний шлях, тому що це, я думаю, взагалі єдине. Олексій, лише додам, до вашої думки. Дивіться, да. В 2019 році в Палату представників Конгресу США внесли законопроект, який передбачав надання Україні статусу головного військово-політичного союзника США. Треба, щоб від України йшов цей посил. І це, до речі, їде в липні місяці Зеленський в Вашингтон. Ми всі хочемо, я опозиція до Зеленського, це влада, але ми всі хочемо його успіху там, тому що це буде успіх України. І тому він має в Вашингтоні, я дуже цього хочу, вийти з Байденом, сказати, ось конкретна річ. Ось конкретна угода вже зараз. Що таке безпекова угода? Це військове співробітництво, це зброя і обладнання, це можливість присутності американських військових тут. А ви мені покажіть, будь ласка, хоча б одну країну в світі, де присутній американський військовий і на яку хтось зробив зовнішню агресію. Нам тут розповідають, бачите, це треба буде відмовитись від наших територій. Ні, це коли ми були нейтральними. І ніяке НАТО не йшли, то в нас забрали наші території, частину. І позбавили нас всіх ілюзій, що зі Сходу наші такі друзі, які нас тільки люблять. Виявили, що вони можуть нам ножа в спину встромити. А покажіть мені, назвіть одну країну НАТО, на яку напали і анексували її територію. Такої немає, тому що всім зрозуміло, що це найпотужніший військово-політичний альянс в світі, а США найпотужніша військова держава. Тож це Кіпр, є наш шлях. А Кіпр, в тому числі Греція, абсолютно Туреччина. Непорівняні речі, чому? Тому що там цей конфлікт має в момент, коли вони набували цей статус, в них вже була ця тема. Я не скажу вам, на відміну від колеги, який каже, що вступити в НАТО – це відмовитись від Криму. Це неправда. Але і вступити в НАТО не означає за секунду Крим звільнити. Але це означає, що ніяких більше втрат в нас не буде. В нас буде дуже потужна підтримка. І саме головне, коли ми кажемо про ПДЧ, це ж непогано те, що нам треба робити ПДЧ. Абсолютно правильно каже Борис.
про те, що ПДЧ – це можливість для нас зробити свою країну кращою. ПДЧ – це не про того, якого кольору має бути шкарпетки у військових. ПДЧ – це про демократію, ПДЧ – це про боротьбу з корупцією, про верховенство права. Це всі ті речі, які потрібні кожному громадянину України. Не Байдену, а нам всім з вами. Дякую дуже. Пане Каплін, от уявімо, Україна завтра в НАТО. Скажіть, будь ласка. Я хотів би вначалі отреагувати на тезиси виступаючих. Ви знаєте, от вы даже себе не представляете, насколько устали люди, обычные простые люди, от той пурги, которую несут в течение нескольких поколений парламентаризма наши политики по поводу конкретного предмета НАТО и перспективы Украины в НАТО. Это настоящая пурга, по моему собственному мнению, и я, будучи депутатом предыдущих созывов, всегда в этом плане очень категорично высказывался. Почему? Это очень похоже на сказку перед сном. В нее уже никто не верит. Из большинства людей о перспективах, о возможностях, о внутренней мобилизации, истеблишмента политического нашей страны с целью изменений. Но очень хорошо засыпают. И самая удобная для власти тема – говорить одну универсальную вещь. Украина завтра будет НАТО, а мы делаем все для того, чтобы она была, а виноваты не мы. Первое. Во-первых, что объединяет сегодня элиты, там, пронатовские, натовские элиты, да, международные дипломатические, политические элиты и украинскую сторону? А им нечего друг другу сказать. Тем нечего сказать в части целесообразности принять решение о вступлении Украины в НАТО и заниматься продвижением этой темы. А этим нечего сказать с точки зрения готовности делать те реформы, которые необходимы. Это же стыдно и страшно, что страна, имеющая, занимающая 6-е место в мире по ресурсам, ключевым, а наиболее актуальным ресурсам, не может построить на сегодняшний день армию, которая бы демонстрировала четкую позицию, что сюда никто бы носом даже не ткнулся. А почему? Потому что по той простой причине, что никаких изменений, трансформаций глубоких не происходит. Вот вы очень правильно сказали одну очень такую фундаментальную вещь. А о какой коррупции идет речь? Уверяю вас, это не коррупция, связанная с ДЖГО-кадастре, там еще где-то. Речь идет, и я уверен, что президент Соединенных Штатов Америки имеет в виду коррупцию политическую, от которой появляется новое производное. Олигархия, неуважение и пренебрежение людьми, плательщиками налогов. И уверяю вас, пока мы сами не подготовимся внутри провести глубочайшие социальные реформы, экономические реформы, не победим политическую коррупцию, олигархию, которая контролирует все секторы без исключения в украинском парламенте и каждый угол в кабинете президента, мы никогда в жизни не получим даже намека на билет в семью НАТО, в семью тех стран, которые могут себя защищать, защищать друг друга. Поэтому на сегодняшний день, подсуммирую, на сегодняшний день мы имеем нулевую внутреннеполитическую перспективу стать членом НАТО и нулевую геополитическую перспективу стать членом НАТО. Поэтому выход только один. Это мобилизация всех политических, гуманитарных, социальных, любых других ресурсов с тем, чтобы быть готовым защищать себя и иметь суверенную и сильную экономику. Пане Олександре, а які у нас аргументи для НАТО? І зараз мова не лише про Сполучені Штати, які є прихильниками, а які аргументи для інших країн, які нас блокують, по суті, і не хочуть нашого вступу, що ми, власне, готові, наша країна все зробила, чи, ну, ми ж вимагаємо, наша влада, да, президент, зокрема, коли каже, дайте нам чіткі дати, коли так чи ні, чи отримаємо ми це ПДЧ чи ні. От з чим ми виходимо, з якими аргументами? Знаєте, насправді президент Зеленський – це перший президент України, який так відкрито говорить про проблеми, які є зараз в комунікації з нашими міжнародними партнерами. Тому що це питання політичне. Я з цим погоджуюся, приймати чи не приймати. Ми повинні боротися з корупцією, ми повинні свою оборонну сферу дійсно приводити до справжніх стандартів НАТО. Ми повинні підвищити соціальні стандарти. Я можу продовжувати цей безкінечний процес. Тобто ми вперше зараз кажемо тільки про серйозні наміри, насправді вже і можливість вступу в НАТО за останні роки. Тому що те, що вже за останні роки суспільство, згідно тих соціологічних досліджень, змінило свою точку зору з цього приводу, ми бачимо збільшення щороку відсоткове співвідношення людей, які вважаю, що це правильний шлях, це показує те, що дійсно ми повинні продовжувати однозначно це. От і з приводу країн, те, що ви кажете, корупція в усіх абсолютно державах, якщо історично взяти, Італія,
Давайте зміну. Там взагалі прем'єр-міністри... Але вона країна засновниця. Вони, прем'єр-міністри, взагалі мали відношення до мафіозних кланів. І це не заважало абсолютно ніяк цій країні перебувати в складі НАТО. І про це треба теж відверто говорити. І президент Зеленський так і каже. І дуже добре, що в нас є позиція зараз президента Сполучених Штатів Америки Байдена, який чітко сказав, що те, що зараз у нас анексовані території, те, що у нас зараз відбувається озброєний конфлікт, це не є ніякою підставою того, що Україна не може вступити в НАТО. Але після цього сказав, моя відповідь – ні, тому що треба зробити це і це. Зараз ми однозначно будемо це все робити, але питання тут суто політичне, і ми повинні про це теж казати. І Зеленський – перший президент, який про це так відкрито говорить. Я, до речі, тут соціологи різні дивимося, я хотів би запитати от глядачів, які вони бачать наш ефір. І я хотів би запитати в людей, чи будуть вони відчувати себе більше в безпеці, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО? Підніміть, будь ласка, руки. Хто за вступ України до НАТО? Чи будете ви відчувати себе у більшій безпеці? О, як прекрасно. Ну, це чудово. Хто за, підніміть руки, щоб чули питання. Просто не всі почули запитання, напевно. Хто підтримує з вас, шановні глядачі, вступ України до НАТО? Ну, якраз ми і бачимо, більше 50%. Хтось не почув, напевно, запитання. Навіть 60%, або 70% всі вже. Так, дякуємо дуже. Це от реальна соціологія того, чи правильний зараз це напрямок. Розуміло, що відчувати себе в безпеці в Україні – єдиний шлях для цього – це є вступ НАТО. Зараз у нас немає інших варіантів. І ми повинні боротися, робити все. Армія повинна бути сильною, повинні боротися з корупцією. Але це рішення, в першу чергу, буде, тому що це... Політичний, в першу чергу, політичний союз, такий політична організація, яка в тому числі і на політичних всіх ознаках, вона приймає чи не приймає рішення. Тому треба з цим теж працювати. І те, про що ми зараз це відкрито говоримо. Засудити, а ви засудили демократичні вислови з оголеї. Я відповів на це питання. Які реформи ви можете зробити? Що ви здатні зробити? Ви не можете політично дати оцінку. А ви засудили Києву? Ви засудили Києву? Ви Києву засудили за всі його висловлювання в стінах Верховної Ради? В мене до вас питання. Де заява фракції ОПЗЖ, партії ОПЗЖ про вашого члена партії Києву? Ви теж виправдовуєте заяви Потураєва, так? Я не виправдовую заяву Потураєва. Але щоб з когось питати... Треба спочатку спитати себе. Я запитую про конкретну заяву, яка була позавчора у партії влади. Це проблема партії влади. Які саме заяви Києва вас так хвилюють? Я не знаю, про що ви говорите. Та будь ласка, про те, щоб він боронить Україну від нашестя гомосексуалістів, він це включає, це його пряма мова. І він це включається в «Росія-1» і робить сесійної зали Верховної Ради. Де заява ОПЗЖ? А Києва і Потураєва, який стосунок мають до НАТО? Де заява в парламенті за ні-ні-ні-ні, брейк, все, стоп, сорі. Олексію, вибачте, будь ласка. Дякую, колеги, за емоцію дуже, але ні, це не тема сьогоднішньої нашої програми. Я дуже перепрошую, пане Юрію. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Дякую, все, все, брейк, дякую дуже. Дякую вам, пані, вся політика, дякую, дякую. Далі по темі, далі по темі. І ремарка по темі. У нас абсолютно більшість депутатів заявили про те, що такі висловлення колеги неприпустимі для парламенту. Крапка. По-друге, пан Потураєв одразу вибачився. Де рішення фракції? Депутатів величезна кількість заявила. Потураєв заявив одразу з трибуни, що він вибачився. Я витратив дві хвилини свого часу, щоб перебити народних депутатів. Пане Качура, будь ласка. Це не тема нашої програми. Говоримо про НАТО. Все, стоп. Про НАТО. НАТО, друзі, НАТО. Зробимо конкретну тему про Потураєва. Ні, ні. А я знову до фактів. Було подання вивести тему на екран, якщо ви забули. Комітет регламентний зробить рішення по цій темі. Все, крапка, почули. Дякую дуже. Ви самоусуваєтесь. Пане Юрію. Дякую. Дякую дуже. Робити інше. Все, все почули. Дякую дуже. Пан Корольчук сидить без слова. Вибачте, будь ласка. Давайте у вас, пане Корольчук, у вас запитаємо, як ви, як не політик, оцінюєте цей шлях України. Чому політично ми не готові до вступу НАТО? Це моє питання. Ви знаєте, що газопров в якій, скажімо так, військово-політичній сфері знаходиться та країна, через яку проходить газопровід, нафтопровід. І тому я, наприклад, цікавився питанням НАТО. І мене не до вас, якби, докір, чи що. Цікаво було б мати просто не теоретичне, а практичне дослідження. Не представлення різних там
пейперів, презентейшн. Люди сидять, там в них очі квадратні зараз. Це так люблять зараз назвати красиві такі там 50-100 сторінок, там де просто описують, от як ви зараз всі говорите тут, як ми кудись красиво прийдемо. Куди? А у вас і нема розуміння, куди ви йдете. НАТО після 91-го року, це через призму енергетики, я вам скажу, воно поступово вмирає. І зараз воно фактично вже вважається от серед країн, серед бізнесу, добре, скажімо так, серед економічного середовища, воно вважається, ну, скажімо, структурою, яка ніякої ефективності не дає. Я, звичайно, не буду сперечатися. Економіки, що за абсурд? Ну, ви ж самі тільки що розказували, що там економічний ріст в країнах, соціальне значення. Я сказав про верховенство права, я сказав про демократію. Що, при чому тут бізнес не вважає НАТО? Життя також. Фабрика по виробництву макарон вважає НАТО неприйнятною? Чи що? Що ви не розуміли? Ми ж серйозна дискусія, якийсь серйозний канал. Так от. Ви, якщо хотіли би, наприклад, ви би, можливо, з собою привели би людину, яка би представила би позицію історії НАТО і як воно розвивається. Бо ви зараз апелюєте до того, чому Україну повинні туди прийняти дійсно. Цікаві думки, звичайно, чути, так, як і ви кажете. Але дійсно, об'єктивних факторів, чому це має відбутись, просто через те, от як пан Железняк каже, я вірю просто. Чому? На основі чого? А в нас в Конституції написано, ви та не в курсі? Та нема питань в Конституції, я знаю Конституція це. України. Конституція у нас 25 написано, років що земля належить народу. Тиждень. Що ви прийняли? Що ті люди, які зараз... Скажіть, хто за продаж землі? Цікаво, скільки там підніміли людей? Це ну, я прийняли. Не ініціюю. А кого це ви питаєте? Давайте ще про Потураєва задаємо. При чому тут одне до одного, вибачте? Я зі сторони подивився просто на питання. Мене пан Юрій Бібік так запитав. Ви переходите на тему Києва. Треба забути на нього. Перейдете, нема питань. У вас там в Верховній Раді достатньо. А яка країна вона... енергетику. Ні, зачекайте. Шановний пан експерт, а можна, яка країна... От економічно, ви говорите, не приваблива, да? Сполучені Штати, Німеччина, Італія, Бельгія, Канада, ну це члени да. НАТО. От у яких з цих країн є економічні проблеми, що у нас вже НАТО занепадає? Вмирає, і тому Україна, вмирає, я ну, я вже якщо, ні, можливо, помилився, проблеми. Колега. Я не сказав про і що, нам не треба проблеми. Ну, якось от входити і не треба вірити. Я вам скажу, от лунало сьогодні декілька разів про Албанію, да? Та давайте змогу дамо відповісти. Знаєте, який рівень ВВП на душу зараз. Населення у Албанії? 5600. Рівень ВВП населення на душу населення в Україні? 3600. Тому Албанія в НАТО, а ми не в НАТО. Це дуже проста ви відповідь. І коли ми говоримо про економіку, в Албанії, яке кредитне навантаження? Ніхто, я не хочу, щоб чомусь видали... погано в країнах НАТО не живе. Зарплата там вища. Пане Ярославе, почули. І середня пенсія там вища. Тому ну, давайте не будемо маніпулювати. Ви спекулюєте також. От я зі сторони сижу, я кажу, я, мені було цікаво і мені було потрібно вивчити питання військових союзів, так? Країни, які брали участь в різних енергетичних проєктах, в тому числі і в Азії, наприклад, розумієте, і Північна Америка. Це цікаво, насправді. Так от я вам з точки зору бізнесу кажу, нікого це не цікавить в плані НАТО якраз. Вони вважаються мертвою організацією, яка не сприяє вирішенню питання. Після того, добре, як США використала НАТО своїх конкретних політичних і економічних цілях в Іраку, в Афганістані також. І другий раз в Іраку вже. Все. Так, питання цього, питання... мене до вас. Ким вважається? Я щось не чув заяв Wall Street, найбільшої корпорації світу. Ви проти НАТО. Де вони? Я не претендую на істину. Я вам сказав, якби тут була присутня людина, яка хоча б теоретично займається от питанням НАТО, не просто з точки зору політики, так. Нема питань. Я політичні ваші заяви всі почув. Абсолютно. Цікаво. Так. А з якої точки зору? Ми зі сторони практичної всі займаємо. Які у вас питання про НАТО? Запитайте. Яка практична? Ви жодного разу не навели дійсно аргумент. От вас ведучий питає, каже, так що нам ще треба зробити? Що? Ну скажіть. Ну ніхто нічого не сказав. Яку реформу треба зробити? Я сподіваюся, що ви скажете одразу після реклами. Зараз йдемо дуже швидко на рекламу і повертаємось також миттєво. Залишайтесь з нами, друзі. Дякую.
добрий вечір усім, хто разом з нами, всім, хто, можливо, ще не долучився до екранів своїх телевізорів. Це так шоу «Мир чи війна», телеканал НТН. Дякую, що ви з нами. Абсолютно емоційна, але ми сподіваємось, конструктивна дискусія. Говоримо про НАТО. НАТО – Україна, Україна – НАТО. І, безперечно, також говоритимемо про зустріч президентів Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації в контексті України. Так, і, власне, в цій частині нашої програми мені б дуже б хотілося трошки змінити так, акцент нашої програми і перейти на зустріч двох лідерів двох країн, яка так чи інакше, але зачіпляє Україну. 3000 журналістів, 800 членів делегації, безпрецедентні заходи безпеки. Це все було у Женеві під час зустрічі Байдена та Путіна. Зустріч тривала 3 години і, звичайно, на ній коротко, можливо, і не коротко, можливо, і достатньо, але згадували Україну. І давайте послухаємо, що сказали обидва президенти. Що стосується обов'язків по поводу України, у нас обов'язків тільки одне – способствовать реализации Минских соглашений. Если украинская сторона готова к этому, мы пойдем по этому пути, без всякого сомнения. На мене та президента Путіна покладено унікальну відповідальність за розбудову відносин між нашими сильними та гордими країнами. Відносини, які мають бути стабільними та передбачуваними. І коли це вигідно обом, потрібно співпрацювати. А коли ми маємо розбіжності, я хочу, аби президент Путін розумів, що я кажу і роблю, і чому. Я також заявив про нашу непохитну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. І ми домовилися йти дипломатичним шляхом за Мінськими угодами. Да, пане Качура, скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про виконання Мінських угод, знову доходимо до питання, що в пріоритеті – політична частина Мінську чи безпекова? Для України тут абсолютно зрозуміло, принаймні позиція влади. Ми за впровадження безпекової частини. Президент Російської Федерації сказав про те, що ми готові содійствувати, як він сказав, у виконанні Мінська, як тільки Україна буде до цього готова, українська влада буде до цього готова. Президент Байден також сказав про те, що це можна врегулювати виключно шляхом Мінських домовленостей. Позиція в Україні зараз яка? Ми змінюємо конкретні пріоритети, ми щось інше пропонуємо, у нас є якась альтернатива, чи що? От чому зараз ось така ситуація у нас? Це не тільки позиція України, те, що спочатку безпека, а потім будь-яка політика, тому що не можна обирати депутатів під дулами кулеметів, це очевидно, це ні до чого не призведе хорошого, тому що весь досвід, який є, каже, що якщо спочатку пройдуть вибори, а потім під контроль візьмуть кордони, то це призведе ще до більших втрат, до ескалації конфлікту, втрати людських життів, і це точно неприпустимо. І тому це здоровий глузд. Якщо казати з приводу слів Байдена, я не хочу коментувати Володимира Путіна слова, тому що там є у них радники, які потім розшифровують, що Путін мав на увазі через декілька днів. Якщо казати з позиції Байдена, то він правильно сказав. Але як це інтерпретувати, я думаю, вже президент Зеленський це під час двосторонньої зустрічі вже зможе більш детально роз'яснити. Я розумію так, що якщо каже, наприклад, Меркель, Мінські домовленості так, але вони не висічені на камені. Тобто зрозуміло, що у нас є зелений коридор, по якому рухаємось, те, що нам залишилось спадок, і вони погані, хороші, це зрозуміло, що якби вони були достатньо хорошим, ми їх давно вже виконали. Тобто, але вони зараз є, і ми повинні в рамках тих домовленостей рухатися. Але вони точно не є догмою, ці Мінські домовленості. Їх треба змінювати в частині дат, треба їх змінювати в частині виконання пунктів, треба змінювати їх в частині безпекової. Росія на це не згодна. Що ми будемо робити? В будь-якому випадку, я думаю, що ми не можемо погоджуватися на ті умови, які для нас є фактично, я б не сказав би, що капітуляція. Не можна назвати самі Мінські домовленості капітуляцією. Тоді такі умови були. Тобто я тоді не був в парламенті, я не знаю, тут Олексій Гончаренко прокоментує, чому Петро Олексійович тоді погодив такі домовленості. Але, дивіться, але водночас однозначно. Ми будемо виконувати Мінські домовленості, ми є прихильниками Мінських домовленостей, але з уточненнями. З уточненнями, в будь-якому випадку, і внесення змін певних, ми по ним будемо рухатися. Пане можна, Олексій, просто мене згадали, я хотів би відреагувати. Петро Олексійовича згадали я, на вас. Дивіться, ну, дуже небезпечно, коли ну, якби, людина одночасно каже два протилежних тези. Спочатку, що це жах, катастрофа, потім ми прихильні Мінським домовленостям, ми будемо виконувати їх і все. Так ви маєте визначитися. Ну, ви, ілі, вибачте, крестик зніміть, ілі щось наденьте. Ну, так не буває. Або ви кажете, що це жах,
Ну тоді ви маєте, ви 2 роки влада, відходьте від цього жаху, відмовляєтеся, пропонуйте щось інше. Або ви кажете, що ви прихильні, і на кожній міжнародній зустрічі, присвяченій цьому, Зеленський каже, мінські домовленості, тільки мінські домовленості. Ну і, тому, і тоді я не можу вас зрозуміти. Я хочу нагадати нам всім просто, щоб ми тут, Путін виступає, каже, бачите, Путін сказав, ми готові, готові способствувати. Перший пункт мінських домовленостей. Негайне припинення вогню. Перший пункт. Пройшло 6 років. Ну, якщо ти кажеш, що ти готовий способствувати, ну, і нас там нет, ми знаємо, хоча очевидно, що це є абсолютно російська окупація, ну, так, будь ласка, зупиніть вогонь. Зупиніть вогонь, перестаньте вбивати українських військових, яких ви вбили дуже багато. Зробіть це. Там далі є пункти. Звільніть цих полонених і так далі. Починайте ви щось робити. І неправда, що якщо б вони були хороші, ми б їх виконали. Сьогодні на Російську Федерацію накладені світом санкції за невиконання мінських домовленостей. Тобто це не всім світом визнано, що це не Україна не виконує мінські домовленості, а мінські домовленості не виконує Російська Федерація. Тому що всі бачать, що пункт номер 1, якого все починається, він не виконується. Я б сказав би, що таке жах, особливо для представника Європейської солідарності. Жах – це коли президент моєї країни, в той момент Порошенка, каже, що поздравляю вас з праздником солідарності трудящих, Володимир Володимирович, жму руку, обнімаю. Це для мене жах насправді. Але, на жаль, у нас є мінські домовленості, з якими точно треба працювати, вони визнані всім світом, і в нас немає можливості відмовитись. Тому що це не президент Зеленський чи не президент Порошенка ці домовленості погоджував. Це Україна взяла на себе зобов'язання, і зараз їх треба виконувати точно, але не в тому порядку, в якому вони виписані. Тому що ми не можемо на тих умовах привести в Україну мир. Це точно. І нас цьому підтримують і міжнародна вся спільнота, і Німеччина в тому числі. Можна цитувати Ангели Меркель вислів. Я тільки що про це казав. Однозначно, це абсолютно є здоровий глузд. Тому що ми не можемо проводити, це можна казати мільйон разів, жодних виборів на окупованих територіях до того, поки туди не зайдуть військові, не візьмуть під контроль кордони. Як про це ще, скільки можна говорити? Ну це здоровий глузд такий. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є квартира, в якій ми живемо, тобто яку частину її забрали бандити. Тобто вони кажуть, що ну ви там все, в принципі, це буде ваше, але ми зараз там ще вирішимо, хто буде в цій кімнаті жити, але ви потім будете володіти, але там буде жити, ми поселимо ще туди 10 бандитів, і вони там будуть жити в цій кімнаті. Оце про мінські домовленості. Якщо ми кажемо, що ми зараз робимо генеральне прибирання в цій квартирі, то нам повинні дати доступ до цієї кімнати, ми повинні до неї зайти і там навести самі лад точно. І за допомогою теж наших сусідів. Тому що в нас є сусіді різні. У нас є сусіди, які нас підтримують, а є сусіди, які нас не підтримують. Це Російська Федерація. Дякуємо. Чи не здається вам, що ми зараз, ну, по суті, після зустрічі Путіна і Байдена в тому самому стані, як були місяць тому, як були рік тому, нічого не змінилося? Ті самі заяви ми чуємо, ці самі заклики виконувати Мінські угоди, нічого не змінюється? Пані Катерина, я би розділила цей аспект на 2. Міжнародний, світовий, так, дійсно були певні очікування експертів і політиків в тому сенсі, що цей чотирикутник, який ми маємо, Франція, Німеччина, Україна, Росія, який називається в нас нормандськими перемовинами, в нього вступить потенційно якимось чином і, скажімо так, нога штатів, може погано дуже звучить, але медіація певна може бути проведена. Цього не відбулося, тобто феєрія не здійснилося, але я би хотіла знову ж таки звернутися до телеглядачів і телеглядачок і обговорити гуманітарний аспект тих домовленостей, від яких тільки, напевно, залишиться назва, бо ми знаємо, через події в наших сусідів білорусів в Мінську зустрічі більше не будуть відбуватися. Ми шукаємо новий плацдарм, незалежний для цих подій. Хочу нагадати, що якраз в мінських домовленостях гуманітарний аспект займає щонайважливіший щабель. Чому Червоний Хрест за 8-й рік війни не може отримати доступ до окупованих територій? Це ж про людей, це ж про громадян. Чому високоповажна
комісарка з прав людини, з якою ми з Олексієм зустрічаємося 4 рази на рік на теренах ПАРЄ, не може отримати в тому числі доступ до цих людей. Це питання гуманітарного аспекту, де і ОБСЄ, і Штати, і існуючі партнери повинні продовжувати тиснути. Я не буду звертатися до певних маніпуляцій, некрасивих історій обмінів, але зазначу, що за часів, не побоюся цього сказати, нашої влади, ці обміни відбулися двічі. Ми чекаємо наступних, і найнижча інтенсифікація пострілів відбувалася на кордоні, і найменша кількість втрат. Хоча ми цінуємо кожну військову і військового на сході України. Ми бачимо, що зараз перед цією зустрічі трошки затишше було на Донбасі, але по суті, що змінилося, на вашу думку, після цієї зустрічі для нас, як для України? Знаєте, ми коли зайшли в 2019 році в парламент, у нас одразу була позиція нашої партії «Голос», що мінські домовленості їх точно треба переглядати. І тоді нас переконували, що їм альтернативи немає. І зараз, коли ми говоримо вже в 2021 році, ну, по-перше, пан Байден не заявив, що вони безальтернативні, і це добре. А друге, це справді багато чого змінилося, пробачте, але ми вже прямим текстом не визнаємо людину, яка називає себе президентом і сидить в Мінську. Ми туди не поїдемо. Більш того, зараз була вчора, якщо не помиляюсь, заява Офісу президента і тимчасово цієї переговорної контактної групи, що президент України, пан Зеленський, поїде в Вашингтон для того, щоб оновити, в тому числі, і вести переговори про оновлення цих мінських домовленостей. Нагадаю, що Вашингтон він не знаходиться ані в Німеччині, ані в Франції, і тим більше в країні-агресорі. Це Сполучені Штати, і це добре. І я не знаю, яким шляхом піде це, там, кластери, таке інше. У нас є свій план, мій колега Сергій Рахманін, там, його підготував, називається «План холодної деокупації», де він 7 кроків прораховує, як це може бути. Але найголовніше – те, що ми відходимо поступово від цих мінських домовленостей, ми їх змінюємо в сторону України. І це добре. Це справді добре. Тому, коли ми говоримо про те, що змінилося, так, ми зараз не говоримо, що тільки ми повинні слідувати цих домовленостей. Дивіться, ну, якщо Путін це відстоює, ну, напевно, там є інтерес Росії. І тому, напевно, інтерес України якраз полягає в іншому. І саме тому, я ж ще раз говорю, це улюблена фраза, знаєте, українців, а я ж говорив, от добре, що відбулося так, як ми передбачали в 2019 році, і дуже добре буде, якщо в кінці липня, в початку серпня, я так розумію, Україна приїде, Україна, не пан Зеленський, а Україна як країна приїде з результатом, з оновленими домовленостями, з оновленим планом, як ми поступово, так, це не довгий, це довгий процес, справді. Не може це бути в один крок зроблено і в один день. Але як ми поступово будемо рухатись для того, щоб повертати наші території. І останнє, дуже добре, що у нас в серпні відбудеться Кримська платформа. Мій колега Рустем Умеров з «Голосу», багато колег з інших фракцій долучені, що ми одночасно на світовому рівні піднімаємо питання Криму. Тому що ми багато говоримо, коли про мінські домовленості, вони більше, ну, говоряться про Донбас. Але Крим – це теж наша територія. Тому друзі, заходи вони необхідні. Зараз так, я пропоную перервати трошки нашу дискусію, тому що хочеться почути і іншу сторону, не тільки наше тлумачення цих перемовин і оцінку, а що пише американська преса, як там реагують, які оцінки американський політикум робить після цієї зустрічі. Дмитро Анопченко у Вашингтоні зараз наш колега, і готові почути від тебе. Розкажи, як у вас оцінюють ці перемовини? Студія, вітаю. Ну, це хороша дискусія у вас. Я чув її, не бачив, але чув. І хороше запитання. Ну, а як Америка це оцінює? Ну, давайте розберемося. А як зрозуміти це? Ну, по-перше, можна проаналізувати. Я думаю, в Білому домі сьогодні теж це зробили. Буквально кілька годин тому з'явилися свіжі дані опитувань громадської думки. І я думаю, в Україні їх ще не чули. Я зараз їх озвучу. Запитали американців національне опитування громадської думки, як вони ставляться до цього турне Байдена. Тобто не тільки до Женеви, але й до
поїздки, зокрема до Брюсселю. 44% американців сказали цілком задоволені, з них ровно половина, 22%, сказали абсолютно задоволені, але дивіться, 40% сказали, що вони не задоволені і ані цим візитом, ані тим, як Байден проводить зовнішню політику. Тобто тут в Америці серед людей є розділення, ну дивіться, 44 на 40, досить велике. Якщо взяти пресу, то тут інший відсоток, 70 на 30 десь, 70 – це оцінки провідних американських ЗМІ, тих газет, які кладуть і сенаторам на стіл, і я знаю, що віце-президент особисто читає газети для Байдена, роблять огляд. Тобто це New York Times, Washington Post. Вони, звісно, пишуть, що це візит, від якого не чекали багато, але отримали більше, ніж чекали. Тобто ось така стримана оцінка, але оцінка позитивна. В той же час є газети, ну більш жовті, є той самий New York Post, який пише, що це абсолютний провал. Є виступ Трампа, є виступ колишнього держсекретаря Помпео на Fox News, який сказав, що той факт, що Байден не вийшов на прес-конференцію разом з Путіним, він всьому світу і в першу чергу Китаю показав свою слабкість. Тобто, по великому рахунку, Америка розділена. Але дивіться, якщо б це, ну давайте уявимо, що це був би саміт, який проводить Трамп. Так само преса розділилася 70 на 30, але 70%. Мейнстримові медіа писали би, що це здача національних інтересів. Тут цікаво навіть не оцінки. Тут цікаво і ці два запитання, і їх американці зараз ставлять, американські журналісти, і, може, студія захоче обговорити. Питання номер один. А якими є домовленості? Ви, може, здивуєтеся, але по великому рахунку, з прес-конференції навіть журналісти з президентського пулу, які супроводжували Байдена, я з ними говорив, вони не досить зрозуміли, чи є така якась підводна частина айсберга, чи є щось, про що не сказали вслух, або, як то кажуть, домовились домовлятися. Ну, а інше питання, а дивіться, а як це намагання зараз все ж таки підтримувати контакт з Росією скажеться на Україні? Ну, наприклад, рівно за місяць тут буде президент Зеленський в кінці наступного місяця. Те, що я чую з джерел держдепів, він дійсно має ставити питання, ну, збирається ставити питання про Донбас, про надання Україні ПДЧ. Ну, а дивіться, а хороше питання, а як буде реагувати адміністрація Байдена, сам Байден, після того, як вони будуть вже дивитися на це з оглядкою, на те, ну, як Росія зреагує. Тобто, великі питання на цей момент відкриті. Студія. Дмитре, дозволь ще тобі декілька запитань. Перше, те, що стосується українського контексту безпосередньо. Скажи, будь ласка, чи є там якісь оцінки? Як можливо оцінюють заяви щодо України? Це по-перше. А по-друге, дозволь поцікавитись видання «Політико». Ми вже це просто частково обговорили. Написали з посиланням там на джерела з Білого дому, що нібито фінансова військова допомога для України заморожена. Якщо тобі щось відомо про це, скажи, будь ласка, якщо ні, то ну, ми розуміємо. Добре, давайте з другого почнемо. Дійсно, я бачу, що з'явилася ця публікація. Я не знаю на цей момент, наскільки її можна вірити. Я надіслав офіційний запит в Пентагон. Я поки що не отримав відповіді. Я не знаю, близько 4-ї вечора вже тут в п'ятниці. Скоріш за все, можливо, в суботу щось матиму, можливо, в понеділок. Але по великому рахунку це те, що треба перевіряти. Бо, ви знаєте, тема така, ну, чуттєва. Всі знають, з чого імпічмент починався Трампа. Саме з такого рішення я не думаю, що адміністрація Байдена, це зараз, ну, таке моє особисте переконання без знання фактів, в цих умовах, після зустрічі, яка була в Женеві, піде на якісь кроки, які схожі на те, що робив Трамп і за що йому оголосили. Так, щось тут у нас з вітром відбувається. І за що йому оголосили імпічмент. Ну, а якщо говорити про оцінки, давайте теж подумаємо. Дивіться, тут є цікава історія. Є заяви, які лунають офіційно, зокрема і на прес-конференції. А є потім якісь коменти, які пояснюють. І ми розуміємо, що це не зовсім так. Ну, дивіться, наприклад, Путін на прес-конференції в Женеві, вийшовши до преси, сказав, що про Україну говорили побічно. Після цього The Wall Street Journal звертається до високопоставленого представника американської адміністрації. Тут так прийнято. Людина з тобою говорить, ти можеш посилатися, але не пишеш, хто це. Не кажеш ані ім'я, ані посаду. А людина, наскільки я зрозумів, яка безпосередньо була на перемовинах, що ні, про Україну говорили, що Україна – це був такий камінь спотикання, це те, що найбільш розділило Путіна і Байдена. І що головне, про що говорили, це чи можна дати новий старт, чи можна дати перезапуск Мінським угодам. Окей, далі ми чуємо багато коментарів в Україні, але мало хто звернув увагу на інтерв'ю, яке Торіану
Нуланд, а це людина, яка брала участь в форматі переговорної шістки. Тобто 5 представників і один президент, 5 представників і інший президент. Вона була за столом, вона все чула. І ось вона дала інтерв'ю Радіо Свобода, і тут є дуже цікава цитата, я просто процитую. Вона каже, питання в тому, чи президент Путін зараз на саміті в Женеві, і ось тут увага, просять із США, щоб вони знову були долучені, як в минулому, до спроб реалізації Мінських угод. Ну і далі вона там пише, чи він справді серйозно налаштований піти з Донбасу. Але по суті, вона підтверджує, по суті, вона вперше заявляє, що якимось чином, я не знаю, як це було, Путін просив США долучитися до реалізації Мінських угод. Журналіст далі перепитує, каже, чи йдеться про нормандський формат. Нуланд уходить від відповіді, каже, що в принципі не йдеться про нормандський формат. Ну і далі, величезне зараз питання. Яким чином Сполучені Штати реагуватимуть на ті самі Мінські угоди? Я знаю українську позицію, я знаю позицію українських дипломатів і Офісу Президента, яка зараз існує, коли готується візит президента сюди. В принципі, Україна готова вже ставити питання, що ми не можемо, те, про що ви в студії говорили, виконувати Мінські угоди в тому порядку, як вони прописані. Там, знаєте, утром стулья, вечером деньги, утром деньги, вечером стулья. Що це, в принципі, те, що блокує. Як до цього зараз, після цієї пропозиції, поставиться американська адміністрація? Якщо є у мене ще буквально пів хвилинки, я ще одне інтерв'ю хотів згадати. Інтерв'ю цікаве, і я просто нашим учасникам студії теж раджу його прочитати. Діма, на жаль, мусимо перервати, тому що, Діма, почуй мене, будь ласка, мусимо перервати нашу розмову, тому що маємо йти на рекламу і немає часу, але я дуже дякую тобі, що ти включився, і цю інформацію зараз ми будемо обговорювати після короткої реклами. 3 хвилиночки. Можемо обговорювати тему НАТО і України, і зустріч Путіна і Байдена. Як вона скажеться на нас, і як вона відобразиться на ситуацію в Україні, на сході нашої України. І ми зупинилися на включенні нашого кореспондента у Вашингтоні Дмитра Анопченка. Він заакцентував увагу на тому, що на цих перемовинах Путіна і Байдена, вже по результатам інтерв'ю, яке надала Вікторія Нуланд, Путін просив США доєднатися до питання вирішення цього конфлікту. Чи так це, можливо, ви знаєте, пані Марія, питання до вас? І тоді в якій якості, що б тоді змінилося для України? Якщо пам'ятаєте, я якраз це коментувала. Це, скажімо так, ну навіть не тріо, це більш розширений формат. І ось ми отримали якраз підтвердження з Вашингтона. Хотілося б дослухати, але це не вдалося. Цікаво, чому попросив про це сам Путін? Чи це є певна провокація? Цікаво також, як пані Нуланд сама оцінює ці формати. Адже і Байден, і пані Нуланд є людьми, які дуже довго перебувають на терені політики США – Україна. Чи створить це чергову провокацію? Адже ми знаємо, особовий склад Російська Федерація відвела, тому що людей тримати на кордоні Сходу і Півдня України дуже дорого. Але наразі ми через сателіти бачимо і через розвідку також, що на кордоні нашої держави з Росією залишається зброя. І ті танки, якими вони брязкали буквально в квітні місяці. Я би хотіла також зазначити, що двоє лідерів, двоє президентів працювали як на зовнішній політичний ринок, а також і на внутрішній. Безперечно. Згадаємо, скажімо так, час Х, що буде і важливим і для України, і для Росії, а особливо президента Путіна, це вибори Держдуми, до яких він готується. Він таким чином прибрав абсолютно всіх конкурентів. Ми з паном Олексієм працювали і над кейсом Навального, показуючи всім 47 державам-членам Ради Європи, що це не тільки про пана Навального, а про всіх бранців України, які тримають Росія. А також хочу зазначити, що сам пан Байден хоче показати для внутрішнього політичного споживача, наскільки він продовжує бути сильним на теренах міжнародної політики. І важливо було спостерігати, як вели себе їхні радники, пан Лавров,
пан Блінкен, які жести немовні ми спостерігали, бачили все це не всі, на жаль, українці. Тому хочу зазначити, що це продовження, долучення, як ми бачимо, думаю, буде фіналізовано у відкритих відповідях нашому президенту буквально за місяць. Дякуємо дуже. Пане Павленко, скажіть, будь ласка, дійсно, раніше у Путіна запитували про присутність там, Сполучених Штатів Америки в процесі врегулювання ситуації на Донбасі, і він, я пам'ятаю, казав, ну, Штати там і так незрімо присутствують. Тепер, фактично, з того, що каже пані Нуланд, Путін сам просив Байдена, щоб Штати були в цьому процесі. В нормандському форматі? Ні, не в нормандському, сказав нам Дмитро Анопченко. Ще раз дякуємо за його чудову роботу. В якому форматі, в такому разі, Штати можуть бути присутні? І чи дійсно це, ну, я не знаю, маніпуляція, провокація, хитрий хід? Що означає, коли росіяни просять американців брати участь у врегулюванні ситуації на Донбасі? Да, ну, дивіться, мені про це нічого не відомо, і це, скоріше, здогадки поки що журналістів, тобто немає офіційної позиції. Можемо опиратися. Це Вікторія Нуланд. Можемо це опиратися інтерв'ю. На ті офіційні заяви, які звучали з боку президентів двох, а також, наприклад, з боку українського МЗС, да, про що говорив Кулєба, міністр, який сказав, що про Україну багато не говорили, тому що Байден виконував домовленість про те, що про Україну без України не говорять. Тому, знаєте, якісь такі різні заяви, і незрозуміло, хто говорить тут в даному випадку неправду, або, ну, очевидно, багато хто, всі не договорюють, але в даному випадку важко зрозуміти, який точно є посил, і що насправді відбувалось, хто кого просив. Сподіваюсь, за найближчий час ми це дізнаємося, зокрема, і за результатами візиту, якщо він відбудеться, президента України до Сполучених Штатів, деякі речі, впевнений, проясняться. Плюс результатом зустрічі є, знаєте, певний термін, який взяли два президенти для того, щоб обговорити комплекс проблем у взаємних відносинах, які є. Півроку, так? Півроку, так сказав, зокрема, президент США Байден. Тому ці півроку будуть визначальними з точки зору, а що, якими будуть далі відносини США і Росії. Чи піде потепління у відносинах, чи навпаки піде загострення, чи перехід до холодної війни. Я не виключаю, що можуть бути два варіанти, але ці півроку вони важливими. З точки зору мінських домовленостей. І один президент, і інший, перед цим учасники нормандського формату Меркель і Макрон, сказали, що треба рухатись, і іншої альтернативи, як мінські домовленості, немає. І розумієте? І тут треба припиняти внутрішню дискусію. Треба почати їх виконувати, бо говорити про модернізацію будь-якого процесу, я вже навіть не про зміну говорю, про модернізацію, я вас не перебивав, про модернізацію можна тільки тоді, коли ти це починаєш робити. А коли не приступив парламент, я говорю як парламент, парламентарі, не приступив парламент навіть до розгляду варіантів, проєктів, відповідних законів, які передбачені політичною частиною мінських домовленостей, то, знаєте, це така не дуже, не дуже чесна позиція. Парламент прийняв рішення, неправда. Парламент прийняв закон, Олексій, я вас там теж не перебивав, ну правда? Ну як, ну ви закінчили? Ні, ну так, я не закінчив. Ви не будете тільки ж ви говорити, правильно? Я не ви закінчив, кажете, тому ви не кажете, перебивайте. Що законів немає, а це неправда. Бо з парламент ще минулого скликання, поза ми були разом скликання. В ній, ну правильно, поза минулого, а минулого скликання. Продовжував. І цей парламент продовжував термін. Термін дії закону. Термін і дії якщо закону, ви кажете, правильно. Що треба виконувати домовленості, ще раз нагадую. Пункт номер один. Зупинка стрільби, стріляни там. І повне це відповідальність Росії. Повне припинення як вогню, Верховна так. Рада може зупинити російську агресію? Це яким кожен чином? Кожен яким законом? Має на своєму місці робити те, що повинен робити. Верховна це Рада не може зупинити. Але Верховна Рада своєю законодавчою так. роботою може, яким чином? Може сприяти для того, щоб це відбулося як можна швидше. На жаль, це до нас поки. І ще одне про мінські домовленості. Я звертаюсь до представників влади. Вибачте, в грудні 19-го року стоїть підпис уже президента Володимира Зеленського під Паризьким комюніке, де чітко виписаний план дій, який базований чому на мінських домовленостей, зокрема і через імплементацію формули Штайнмайєра. Тому, знаєте, з однієї сторони ми підписуємо, а потім розказуємо, що у нас якесь інше є бачення. Ми вводимо в оману своїх вогню. Союзників,
І ми вводимо в оману громадян, і ми фактично такими діями не наближаємо мир, а навпаки віддаляємо мир нашої країни. Тому що до нас звернулися, я теж звертаюся до представників партії ОПЗЖ. У вас часто лідери бувають в Москві, зустрічаються там. Тому я прошу вас, як українську партію, в першу чергу, зробити все для того, щоб Росія дала доступ Червоного Хреста до наших військовополонених, щоб вони повернули наших військових на територію України, які зараз знаходяться в полоні, щоб вони зробили все для того, щоб контрольно-пропускні пункти на непідконтрольній території, вони зараз зі сторони підконтрольної території України відкриті, зі сторони окупованих територій ні, щоб вони це теж зробили. І тоді, коли ми зможемо виконати гуманітарні пункти, тоді можна буде рухатися далі. Якщо елементарні речі, якщо люди зараз, на жаль, повинні перетинати через Російську Федерацію кордон, потім повертатися в Україну, тому що Росія все зробила для того, щоб окуповані території зараз не пропускали людей, які там проживають, то про що можна далі говорити? Студентів заблокували для складання їх. Дивіться, все можливе в рамках української конституції і закону для того, щоб відновити мир в країні. Так, зрозуміло. Ми хотіли би ще проговорити тему Північного потоку 2 і у пана Корольчука ми будемо запитувати Качура. Пане Качура, перепрошую. Пане Борисе, давайте до вас коротке запитання, коротка відповідь і далі підемо на Північний потік 2. Присутність Сполучених Штатів Америки завадить чи навпаки покращить ситуацію? Наскільки це взагалі реально, присутність США в процесі врегулювання конфлікту на Донбасі? І в чому їх буде головна місія? Минск в том порядке, в котором, хватит уже их, наверное, мурыжить, они в том порядке, в котором они прописаны, они не выполнимы. И я просто очень долго Америкой занимался. Попрошу одну минуту про встречу Байдена-Путина. Байден всего лишь две темы в ультимативной форме Путину предъявил. Две. Первая, он сказал, если хоть один волос упадет с головы Навального, дословно, последствия для России будут разрушительны. Раз. И второе. Он подал туда листочек Путину, это он сам так сказал, из 16 пунктов, на которых 16 объектов критической инфраструктуры, которые нельзя атаковать. Вот его красные линии были там. Поэтому, отвечая на вопрос, почему ничего не изменилось после встречи Байдена и Путина, все идет так, как нужно. Мы сверили часы два раза, визит Блинкена, звонок Байдена. Все нормально, наши интересы и судьбу Украины без Украины решать не будут. Но Байден в первую очередь преследовал выигрышные темы и для себя, и для Российской Федерации. Сокращение вооружений. У Путина там были свои темы. Милитаризация Арктики и так далее. Поэтому мы были в повестке. Но и еще один важный момент. Путин, горизонт планирования Путина – десятилетия. Байден уже пятый президент, с которым он встречается. Поэтому, к сожалению, он вот так мыслит. Дякую. Да, пане Юрію, ми всі почули, я одне тільки слово. Там була дуже така показова фраза Путіна. І він сказав, про Україну ми говорили совсем там мільком, а одним мазком ми коснулись. Навіть по тому, як він це сказав, було очевидно, що той мазок в нього взяли з такого місця, що йому було це дуже неприємно. І цей мазок про НАТО значив тільки одне, що йому сказав Байден, це те, що він повторив, ніякого права вето на рух України в НАТО ти не маєш. Це рішення буде України і НАТО. І Росія тут взагалі ні до чого. І це є правильно. Дякуємо, зрозуміло. За кілька тижнів до саміту президентів США відмовилися продовжувати санкції проти компанії, яка будує Північний потік-2. 100 кілометрів залишилося добудувати. І, по суті, з осені вже газ спокійно буде кочувати до Європи в обхід Україні. Які ми ризики явні та приховані від цього отримаємо? Скільки втратить Україна? Тому що зараз є цифра 1,5 мільярда доларів на рік, але це лише від транзиту. Чи є тут приховані втрати і які вони? Бачите, вас цікавлять ризики, які зараз є. А коли 3-4 роки тому назад, я не пам'ятаю, чи з ким колись ми з вами десь зустрічались. Но особисто я завжди займаю позицію, що Північний потік-2 добудують. І коли я це казав, я завжди чув відповідь. Ні, не може бути, не добудують, ніколи. То, сьо, десяте, п'ятдесяте, тисячне. Добудували. Но час втратили. Час втратили. Оте, що ви кажете. Ці ризики треба було прораховувати. Ще в 2014 році, в 2015, коли закладалась основа побудови Північного потоку-2, все. Тоді було ясно. Одне словом скажу. Якщо знаєте, Гронінген. Все. От вам відповідь питання. Гронінген, родовище в Голландії. В 2014 році 40 мільярдів видобуток, трошки більше. Уже в 2015 році 20 мільярдів. 20 мільярдів мінус. Де їх взяти? Америка дасть? Ні, не дасть. І не дасть далі, не дасть, тому що вони все в Китай дають, Південну Корею, в Японію. Там ціна була минулої зими 1100 доларів. Нам що робити? Да, нам що робити. Ну що нам робити? Хай спочатку Коболя відповість за свої вчинки.
«Нафтогазі». Чому він 6 років сидів, їздив в Вашингтон, літав? Може, ви знаєте, підкажете, що він там робив, гроші витрачав. Я знаю, що Зеленському дали просто документи, що така реакція була, до речі, на прес-конференції заради справедливості. Що він 2 роки його терпів, Коболєва, я не знаю. Ну, йому дали, показали просто, як гроші витрачають. Стосовно України, вже зараз вже ж нічого ж не змінить. Добре, я бачу, не цікаво слухати глибокі теми, а в Німеччині 120 гігабайт. Ви просто заводите не в те, нас дуже мало часу, ми хочемо все ж таки почути, що зараз нам робити. Що робити зараз? Що нам робити? Що нам, по суті, з осені... Посадити в тюрьму тих, хто це привів. Це крапка, це перший крок. Мені приємно сидіти в політичному середовищі, тому що я говорю такою самою мовою, нарешті. Добре, що робити? У нас 40 мільярдів транзиту зараз. Будемо ми з транзитом газу? Будемо. І Путін правильно сказав. Об'єктивно сказав. Але 55 будуть через північні потік-2. Технічні аспекти, і політичні, технічні. Він сказав, що Європа буде нарощувати споживання газу. Це очікування такі. І очікування, в першу чергу, через те, що і Гронінген впав, і Німеччина буде брати більше газу на покриття споживання альтернативного для відновлення джерел енергії. Тобто 40 мільярдів у нас буде, так? Буде. Ну, проблема інша, що у нас забирає більше турецький потік. Проти нього ніхто ніколи не боровся. Він забрав весь транзит сьогодні, який є, наприклад. В нас проблема внутрішня, що якщо, наприклад, Європа, я в це не вірю, я вірю, що буде транзит якраз, мінімум 40 мільярдів, буде, після 2024 року навіть, ми будемо просто працювати як резервна система, ми вже зараз починаємо це. Резервна система, це називається включи-виключи, активніше працює, менше працює. Це навантаження на трубу і на компресора просто, і все. Це більше зношення, більше затрати на амортизаційні роботи, тобто фактично на технічне обслуговування. Але у нас ключове питання, що якщо дійсно негативний сценарій, ми падаємо до 30 мільярдів кубометрів, це дійсно. Треба проводити редизайн, таке хороше слово, мені воно сподобалось, наприклад, реконструкція, редизайн ГТС-системи української. Для чого? Для того, щоб споживачі України, населення, ви забрали їх, ті, що там у вас також... Зараз з'являться люди поліюють. Так, просто, власне, ті люди, так, щоб вони отримували газ. Тому що, грубо кажучи, залишиться одна труба, вона вже фактично залишилась посередині України, по ній йде транзитом російський газ. Питання північ-південь, Одеська область, Миколаївська, Житомир, Волинь, як вони будуть отримувати газ? Тобто там є то газопроводи, але вони всі зараз отримують з магістрального газопроводу газ. А так треба буде побудувати інтерконектори, побудувати гроші, інтерконектори, де гроші взяти. Ну, з'єднувальні газопроводи. Побудувати нові компресорні, газорозподільні станції. Це все робота облгазів, фактично. Тобто питання те, що треба проводити ці роботи. Там невеликі гроші на перших порах. Це порядка 50 мільярдів гривень. Це невеликі гроші. Вибачте, у нас лежить в Верховній Раді, правда, перше читання прийняли, 3508 законопроект, який передбачає там, ну, фактично, взаємозалік боргів, там 90 мільярдів гривень майже на ринку газовому. Там теплоенерго, облгази, газбути, там перед Нафтогазом винні. Тобто у нас не може 90 мільярдів вирішити. А тут 50 мільярдів, і в принципі ми можемо вирішити проблему для споживачів. Бо це буде ключове питання. Де вони будуть брати газ цей? Бо не буде транзитного газу, дивіться, щоб ви розуміли. Тоді як споживач буде його отримувати? Це ілюзія певна, що ми тут самі видобуваємо 20 мільярдів, ми його закачаємо в систему і будемо його ганяти по Україні цілий рік. Ні, такого не буде. Пане Сергію. Мало, бачите, ви даєте часу. Тут насправді абсолютно всі, як ви правильно говорите, і 2-3 роки тому розуміли і говорили ми про те, що північний потік буде добудований однозначно. Цій історії насправді не, там, не 5, не 7 років, а їй більше 30, здається, років. Да? Ідея з'єднати Росію і Німеччину, Європу із єдиним потоком, вона виникла ще там 20 чи 25 років тому. Тому однозначно вона завжди була в геополітичному, геоекономічному відношенні актуальною, і рано чи пізно він би був добудований. Але потрібно було шукати варіанти, які би забезпечили, скажімо, захист національних інтересів. Що таке для людей, що таке наші втрати через добудову потоку і початку його роботи? Ну, це частина бюджету на охорону здоров'я, це десь приблизно бюджет освіти, а це бюджет пенсійного фонду. От можете вичеркнути можливість дотації пенсійного фонду, що ми здійснюємо зараз для того, щоб його стабілізувати, вирівнювати, в разі, коли це відбудеться. І тут ви говорите, а що ми будемо робити? Отут дуже, знаєте, тут дуже важливо змиритися з певними речами, які, очевидно, відбудуться, і динамічно, негайно змінювати політику видатків в державі. От елементарно, от ми, здається, з вами, Олексій, говорили на цю тему. Сьогодні абсолютно ніхто не контролює, жоден інститут не контролює
фінанси місцевих громад. Рахункова палата позбавлена такого контролю. Всі ті шарашкині контори у вигляді аудиторських служб, які є на місцях, абсолютно не цим не займаються. І ми втрачаємо кожного року колосальні гроші. Здається, була ідея у президента Порошенка, ініціатива, тоді внести зміни до Конституції і почати музика означає, що час йти на рекламу, але дуже швидко повертаємось і продовжуємо розмову. Залишайтеся. Добрий усім п'ятничний вечір. Друзі, ток-шоу «Мир чи війна», телеканал НТН, Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії, наші чудові гості. Тема програми «Чемпіонат світу з України». Про що ми сьогодні говоримо? Говоримо про відносини Україна-НАТО, говоримо про Мінськ, реалізацію Мінських угод в контексті зустрічі президента Байдена з очільником Російської Федерації. Також затронули тему «Північного потоку-2». Пане Сергію, не договорили про все ж таки, які наслідки відчуємо ми з вами, кожен з нас, кожен українець від запровадження війни. В контексті підсумку кожен поколінь. Хотів завершити тим, що насправді сьогодні ця гра програна однозначно. У цьому програші є конкретні винні. Вони повинні нести політичну і іншу відповідальність, там, починаючи від екс-керівників держави, закінчуючи персонально Коболєвим. І треба шукати сьогодні резерви для того, щоб її вирівнювати. Це другий міжнародний валютний фонд. Нам будуть розповідати, ми вам даємо гроші, ось умови, а будуть розповідати, ми вам качнемо газу, ось умови. З різних сторін, розумієте? Ми будемо в тисках двох умовних міжнародних валютних фондів. А чи буде, що цікавить сьогодні людей, чи будуть збільшуватися тарифи? Звичайно. Чому? Тому що за рахунок якихось грошей, які ми мали у вільному плаванні, там, в бюджетному контексті, ми могли погашати наші борги по кредитам, звичайно, завищуючи в рази порівняння з собівартістю ціну на газ. Це відбувалося всі ці роки систематично. Сьогодні цього резерву не буде. Ми маємо вишукувати якісь інші резерви. Тому, звичайно, влада будь-яка, і ця, і наступна, піде на підвищення тарифів. І ви це побачите, що б вони зараз не говорили, тут дуже проста і лінійна математика. А що каже влада? Я не знаю, дуже багато коментарів. По-перше, хочу подякувати всім народним депутатам, які реагували відповідно і прямо лінійно тиснули і на Кабмін, і ми домоглися прийнятної ціни, яка була зафіксована. Це зробили якраз народні депутати, мої колеги це підтвердять, 6,99. Хочу повернутися для... А потім МВФ нам дорікнув. Знову ж таки, хочу повернутися до цифр і до фактів, тому що ми робимо прогнози, а давайте опиратися на сьогоднішні факти. Проєкт, в якому залучено не тільки Франція, Росія, Німеччина, а ще й Англія, ще й Нідерланди. Ми говоримо про проєкт вартістю 9,4 мільярди євро. Хто це відшкодує Україні? Буквально нещодавно міністр закордонних справ Хайко Мас, і хочу процитувати, зазначив, що всі пам'ятають підриви в Туркменії, в Грузії, як Росія не виконувала свої зобов'язання по поставкам, як мерз весь субконтинент Європи. І він зазначив, що до виконання, до будівництва Північного потоку-2, цитую, є неприйнятним. Не дуже невтішні цифри за останню добу, і це ще ніде немає в ЗМІ, зараз буде певна сенсація, змогли добудувати буквально 953 метри даного потоку. Це неймовірна швидкість, це майже кілометр. Якщо будуть йти такими методами, то ми побачимо добудування якнайшвидше. Але згадаємо політичний контекст наших партнерів. Скоро відбудуться вибори, дуже важливі і для України. Ми знаємо, пані Меркель покидає політично важливу арену. І на арену будуть виходити і підсилюватися інші, зелені. І представниця, яку зараз, колеги, я як жінка-політикиня, це просто неприйнятно те, що робить зараз Російська Федерація, ми бачимо, які нападки здійснюються за російські кошти на неї, і як рейтинг трошки почав падати. Але віримо і підтримуємо жінок в політиці по всьому континенту. І на завершення. Дуже-дуже важливим є
накладені санкції США, які зараз не дозволяють здійснити гарантування, страхування і сертифікацію даного проєкту. І не побоюся сказати це при експерті, не забуваємо по клаші хімічної зброї в Данії. Якщо крани до неї дістануть, ми матимемо екологічну катастрофу. Ви будете повищати тарифи? Пане Юрію, дякую дуже. Вибачте, у нас просто підсумок ухвилення всі матимуть змогу. Зараз Олександра відповіла в першій частині. Жити в реальності. Тому що це політологія. Зроблять, сертифікують, домовляться і активно над цим працює Російська Федерація. Про тарифи. Прекрасно ви боролися, що вже 12, а на опалювальний сезон буде 15 ціна за газ. І на жаль, це те, що робить українська влада. Про трубу. Ми втрачаємо так серйозні доходи до державного бюджету, що дасть можливість, не дасть нам можливість профінансувати дуже багато необхідних статей. Ми не почули від влади, від уряду, ні сьогодні, ні за весь останній період, за рахунок чого будемо компенсовувати ці втрати в разі припинення транзиту. З іншої сторони, треба чітко розуміти, що дякуючи тим рішенням, які, зокрема, в свій час Юрій Бойко зміг досягнути, коли ми долучились до енергопакетів, та Європа сьогодні діє, і, скажімо так, наша труба стала не лише нашим надбанням, нашої безпеки енергетичної, вона є елементом енергетичної безпеки Європи. Абсолютно. Як різні джерела поставок газу в Європу. Тому, якщо буде активна, професійна робота української влади, це означає, що труба буде заповнена. Якщо будуть далі продовжувати діяти так, як сьогодні, навіть третій енергопакет не допоможе заповнити трубу. Незаповнена труба – це убійство субсидій. Так, щоб було понятно і дуже просто. Убійство субсидій. Час, час у мами. Пан Железняк, давайте так от шахту. Так, давайте почерти, тому що у нас реклами 3 хвилини. Мало часу. Ми гроші не програли. Якщо футбольними термінами, зараз 3-1 на нашу користь і 80-та хвилина тайму. Тому давайте ще поки що не говорити, що ми програли. Друге. Якщо ми втратимо транзит, так. Це гроші, які ми витрачаємо на зарплатню медиків або освітян. Це точно вплине на тариф. Просто він буде більше, і наші люди будуть платити за те, що ми програли цю битву. І це справді впливає на те, що Росія отримує додатковий аргумент, чому не так вже небезпечно для неї нападати знову на Україну. Тому нам, безперечно, треба боротися до останнього. До 90-ї хвилини плюс додатковий тайм. Якщо, Льоша, якщо можна. Але нам треба зараз працювати з Німеччина, щоб вони внесли це в предвиборчі обіцянки. І треба працювати з Сполученими Штатами, тому що насправді залишилось сертифікація, гарантія і ведення в експлуатацію. Дякую, почули. Якщо ми продовжуємо футбольну тематику, друзі, ми так всі такі великі тут, але я хочу нагадати, що від України напряму це взагалі не залежить. У нас немає важеля, які ми можемо раз і поставити стоп-кран. Не треба розповідати. Тому якщо це футбольна термінологія, то це скоріше матч Бельгія-Росія. Ми всі вболіваємо за Бельгію, але, слава Богу, вийшла там так, а тут може вийти інакше. Ми тут більше вболівальники, це треба перше сказати, друге. Але, звичайно, що залежить від влади? РНБО має займатися не тим, кого виселити з Кончі-Заспи. Головне питання держави – дача в Кончі-Заспі. А що ми будемо робити з транзитом? Як ми будемо жити? Як ми отримуємо новий контракт після 2024 року? Оце те, що від нас залежить. І нам це треба вимагати сьогодні. І що треба зробити не через 3 роки, а зараз? Тарифи вже зросли, вже 12 гривень. Влада, повертайте гроші на субсидії. У нас в державному бюджеті 2021 36 мільярдів гривень на субсидії. Для порівняння, в 2018 році було 72 при нижчих цінах на газ. А потім ви скручували, нагадую вам. При нижчих цінах на газ. Так не може бути. Ми в 2 рази зменшуємо видатки на субсидії, при тому, що ціна зростає. Це означає, що людям будуть різати субсидії і забирати в людей цю допомогу. Ви вправляєте ситуацію? Якщо труба буде пуста, буквально 10 секунд. Якщо труба буде пуста, я хочу, щоб люди це розуміли. І щоб цей накал у суспільстві обов'язково зберігся, інакше вони не почують. Не буде жодної копійки на субсидії. А продовжуючи термін футболу, ви праві, треба три заміни. Пане Качура, мало часу. Історія з «Північним потоком-2» показала, що кожна держава, вона відстоює свої інтереси, і це правда. І Україна в цьому контексті, вона виступає сама за себе. Головне, це підтримка, наприклад, Італія каже, що вони хочуть через Україну отримувати газ, і це офіційна заява.
Росія зараз каже теж про те, що транзит не буде завершений. Але це тільки слова. Треба, щоб був підписаний контракт. І в нас, до речі, є контракт ще в 2019 році підписаний. Якщо говорити з приводу того, чи підвищаться тарифи, я думаю, що всі українські громадяни про це, до речі, не знають. Тому що політикам замість критики треба, мабуть, говорити про те, що є річний тариф. Я зараз звертаюся до всіх українців. Зафіктується ціну до наступного опалювального сезону. На наступний опалювальний сезон. І ви будете платити весь час одну і ту ж суму, і так, вам не буде взагалі дякую, ніякої різниці, чи підвищується ціна на газ в світі, чи дякую ні. Дуже. Ви будете платити одну ціну. Дякую, спасибі. Пане Корольчук, будь ласка. Вони відвечу, вам є. Хтось сказав про ціну, то говорити, що от люди дивляться, вони ж то платять за газ. От є зараз 8 тисяч гривень, плюс 2 тисячі гривень, 10 тисяч гривень. Дійсно, правильно ви кажете. Оцей рівномірний платіж або річний тариф, це оптимально виявилась ціна. Тому що те, що пан Павленко сказав, правильно, 15 тисяч гривень – це мінімум, там уже 18 тисяч гривень нас чекало би, або чекає. Це залежить від позиції «Нафтогазу». Може і чекати дійсно така ціна, тому що ціни на європейських хабах виросли, там уже практично 370 доларів. Тому це ключове питання, щоб «Нафтогаз» не підвищував ціну надалі, щоб в нього, знаєте, ручки не зачесалися, ціна виросла на європейських хабах, давайте ми народу піднімемо. А там тоді будуть і борги за комунальні послуги зростати, бо субсидії мало ймовірно, що ви підвищите. Ну це я так до влади аргумент кажу. Тому треба підписувати зараз всіх, звертаюся українців, підписуйте річний контракт і будете платити одну суму цілий рік. Я дуже сподіваюся так, що... що нещодавно обіцяли в два рази менше тарифи. Спасибі дуже. Дякуємо. Да. Завершення. Дуже сподіваюся, що у нас, у нашої влади буде стратегія. І ми все ж таки не побачимо, побачимо правильні кроки, а не побачимо лише підвищення платіжок і цін на комунальні тарифи, бо може увірватися терпець. Дякую гостям нашої студії, дякую за цю дискусію. Спасибі. І, напевно, до зустрічі наступної п'ятниці. Побачимося на телеканалі НТН.